Баскетболісти Старого Луцька їдуть до Львова на гру. Цього разу їхнім суперником буде місцева політехніка. Поєдинки відбудуться 2-3 лютого. Зараз лучани випереджають львів'ян на одну сходинку у турнірній таблиці. Передбачення одне точно, що ми будемо боротися. Точно буде гарна гра і ми серйозно налаштовані на перемогу. Тому що Львів для нас є зараз одним з основних суперників за попадання в четвір. Минулими вихідними луцькі баскетболісти зіграли зі столичним клубом «Київбаскет». Ігри завершилися нічиєю. Перший поєдинок Старий Луцьк виграв з рахунком 72-70. Проте наступний з такими ж цифрами на табло програв. Дуже-дуже дві важкі гри були, в принципі, і очікували. Там молода команда, досить непогані такі виконавці, дуже схожі вони на «Хімік» другий. Тобто були непрості ігри, дуже цікаві ігри, все закінчувалося у нас в останніх атаках. Оці останні два тижні були досить такі важкі, бо паралельно ще йде чемпіонат України Суперліга 3-3, і у нас наша команда «Промбудсфера», яка складається з наших провідних гравців, вони паралельно ще приймають участь в цьому змаганні. Після того, як склад команд змінився, омолодився, луцькі баскетболісти обіцяють грати більш агресивно. Нині награють саме пресинг і будуть його використовувати, додає тренер.